18-річний Артур Єрохін – курсант університету внутрішніх справ, майбутній криміналіст. Розповідає, що сталося 12 вересня. Проводжав маму і раптом помітив, як повз пробігає молодик, а за ним чоловік років 35 із криками про допомогу. З'ясувалося, що молодий чоловік поцупив телефон. Артур каже, думав недовго, кинувся навздогін. У мене була певна ціль, яку я повинен був, скажімо так, втілити. Це наздогнати людину, затримати за допомогою спеціальних прийомів, так, і вже чекати наряд патрульної поліції. Інших дій в мене не було. Трішки відчував страх, тому що в будь-яку секунду людина могла вчинити мені опір, достати холодну зброю або вогнепальну. Тобто я поставив себе в таке положення, що мені потрібно бути готовим до всього, що може статися на той момент. За цим фактом правоохоронці наразі проводять розслідування, відкрито кримінальне провадження. Начальник другого курсу курсантів кримінальної поліції про Артура дає тільки схвальні відгуки. Дисциплінований, старанний. Втім, розповідає, попередити правопорушення – обов'язок для кожного курсанта. Як правильно діяти, якщо став свідком злочину, як його попередити і зупинити, в університеті внутрішніх справ починають навчати з перших днів. Довг, звісно, ми вже сказали, що ви вже поліцейський, а не з першого дня вже рядовий поліції, воно вважається. Тому ми вже об'ясняємо, що з першого дня ви вже в строю рядової поліції, тому ви зобов'язані оказати допомогу громадянам України. Це їхній долг. Вони прийняли присягу на вірність України, тому вони це все зобов'язані робити. Але все по обстановці, яка обстановка, така і має бути його рішення. Але по-любому він має повідомити 102 в поліцію. Кирило Бережний, Руслан Герасименко. Новини 9 каналу.